перший час дуже багато з ким доводилося спілкуватися, приводити до стабільного стану, скажімо так. До нас можуть звернутися мешканці міста Полтави або особи, які проживають в радіусі 50 км від міста Полтави, звертаються з питаннями, якщо це стосується домашнього насильства. Також працюємо з внутрішньо переміщеними особами, які потребують певної психологічної допомоги. Часто працюємо з сім'ями з дітьми, і коли дитина приходить і каже тобі «дякую», і тетя Аня, я тебе дуже люблю і хочу, щоб ти до мене приходила. Вони не бояться соціальних працівників. Це дуже гарний результат, що соціальна служба в нас допомагає. Ми можемо підтримати, допомогти, розповісти, перенаправити. Але прийняти рішення за людину ми не можемо. В умовах війни, в умовах, коли дуже багато внутрішньопереміщених осіб у нас на території міста, досить висока плата за житло. І не кожна жінка погоджується на даний момент почати змінювати своє життя. Але однозначно жити з кривдником – це не вихід, і ніяких перспектив в цьому не буде. Домашнє насильство – це циклічна подія, яка буде повторюватися і буде тільки погіршуватися. Дивлячись на досвід наших клієнтів, кожного разу розумієш, якщо людина хоче змін, знайдуться ті люди, які допоможуть. А іноді, коли спілкуєшся з людиною, у якої вже вирішилася її проблема, то це дає дуже велике натхнення. Подальшому працювати в цьому напрямку, розвивати роботу в цьому напрямку.